Besuch des Führers im Hauptquartier. Місто затихло. Німецькі війська вступили в Миколаїв. Зустрічали їх по-різному. Хтось був готовий до співпраці з загарбниками в умовах окупації. Хтось затаївся, а хтось готувався дати бій і боротися за звільнення улюбленого міста. У Миколаєві вже діяла сформована з перших днів війни підпілля. Група Лягіна – розвідницько-диверсійний загін під керівництвом резидента радянської розвідки Віктора Олександровича Лягіна. Мета – розвідінформація і диверсії в тилу ворога. Для своєї роботи група Лягіна мала у своєму розпорядженні низку конспіративних квартир. Господиною однієї з них була Галина Келлер. Галина Келем. Справжнє ім'я – Адель Гейден Келем Лермонтова. За національністю – німкеня. Народилася 27 квітня 1918 року в родині німецьких колоністів. До війни працювала в їдальні льотного училища в Миколаєві. Залишена органами НКВД для конспіративної роботи в тилу ворога. Вільно володіла німецькою мовою. Під час окупації працювала старшою офіціанткою в німецькій їдальні Люфтваффе. Відповідно до спогадів Галини Келлен, її дитинство було важким. Рано померла від сипного тифу мати Галини Келлен, і її батько одружився з другою. Мачеха була жорстоке повідношення до своєї падчериці. Часто бив її і батько. Від таких умов життя в 13-річному віці Галина Адольфівна Келем тікає із дому. І вже в ранні роки починає працювати на Високопільському маслозаводі. А з 1937 року вона поступає на роботу в авіаційну школу імені Ліванівського. Das sind die Werftanlagen von Nikolajew. Hier wurden ein Schlachtschiff von 35.000... Для окупантів Миколаїв був важливою воєнною морською базою, здатною ремонтувати і виробляти бойові кораблі. Саме тому йому приділяли увагу і відвідували вищі чини німецького рейку. З цієї ж причини був він цікавий для радянської розвідки. Миколаївське підпілля мало добре законспіровану та розгалужену мережу. Розвідувально-диверсійна група Лягіна – це висококласні профільні фахівці. Головний підривник загону – ленінградський чекіст Олександр Сидорчук. Підпільна кличка – Моряк. Досьє. Олександр Петрович Сидорчук, прізвисько Моряк. Народився 1913 року в селі Радошин Ковальського району Волинської області. Звання – лейтенант. Помер 5 листопада 1942 в Миколаєві. За легендою, для успішної легалізації для Олександра Сидорчука був розроблений план по укладенню фіктивного шлюбу. На роль дружини ідеально підходила залишена для підпільної роботи німкеня Галина Келем. В
14 серпня 1941 року, напередодні вступу гітлерівських військ до Миколаєва, Галина Келем познайомилася з Олександром Сидорчуком, з яким і пов'язала в подальшому свою долю. Ця зустріч відбулася в центрі міста Миколаєва, недалеко від продовольчого складу, закладеного підпільниками. І оскільки Галина Адольфівна проживала недалеко від цієї продовольчої бази, її квартира в подальшому стала і явкою, і продовольчою базою для миколаївських підпільників. Між Адель Гайден Келем та Олександром Петровичем Сидорчуком був укладений шлюб. Жили вони в квартирі дружини в центрі міста на вулиці Радянській, 12. Спочатку Олександр працював на миколаївському елеваторі, але у зв'язку з тим, що тут не було великих і важливих стратегічних об'єктів, це місце роботи не влаштовувало керівництво групи. У цей час на фронті розгоралася битва за Кавказ. Німецькі війська рвалися до бакинських нафтових родовищ. 4-та повітряна армія німців, яка дислокувалася в Миколаєві, незабаром повинна бути перекинута на Кавказ для підтримки наземної військової операції Вермахту. Радянським командуванням був відданий наказ усім підпільним групам активізувати диверсійні операції в тилу ворога з метою знищення техніки та інфраструктури і зриву планів німецького командування. Групою Лягіна був розроблений план диверсійних операцій проти німецьких військ, розквартированих в Миколаєві. На прохання Олександра Сидорчука Галина Келем влаштовується працювати в німецьку їдальню на Інгульському військовому аеродромі, де і була розміщена 4-та німецька повітряна армія. Цей аеродром був головною метою диверсантів. Використовуючи зв'язки дружини і довіру до неї з боку окупаційної влади, як до своєї співвітчизниці, Олександру Сидорчуку незабаром теж вдається влаштуватися на аеродром. Працюючи кочегаром, Олександр склав детальний план аеродрому і розрахував кількість вибухівки, необхідної для проведення диверсії. Комунікабельний Олександр швидко знайшов спільну мову з аеродромним персоналом і користувався довірою з боку охорони. На аеродромі постійно перебувало до 30 одиниць техніки. Тут були також ремонтні ангари, склади запчастин, стояли цистерни з авіаційним паливом. За розрахунками, для знищення всього комплексу необхідно було закласти 224 кілограми вибухівки. Все йшло добре. Основну частину вибухівки Сидорчук переправив вночі на плоту. І раптом зупинка. Лютневі морози скували річку, і з метою припинення провокацій німці встановили на березі посилену охорону. Необхідно було доставити відсутню вибухівку на аеродром. І вихід був знайдений. Вихід на межі провалу. Щодня, ризикуючи власним життям, Галина проносила крізь посилені патрулі вибухівку. Невеликими порціями, усвідомлюючи ризик і невідворотну кару в разі провалу. В руках плетена корзинка, в ній хліб, варені яйця, нехитрі харчі. Зверху – скатертина. А на дні – фасовані пакети з вибухівкою, які зовні нагадували шматки господарського мила. 10 днів смертельного ризику, 10 днів надлюдської напруги. І ось все позаду. Вибухівка доставлена. Годинниковий механізм зібраний. Час вибуху встановлено.
На циферблаті стрілка годинника почала свій останній відлік перед вибухом. Реєструючи свій фіктивний шлюб, Галина та Олександр і не припускали, як складеться їхнє сімейне життя в окупованому місті та як розвиватимуться їхні взаємини. Але, як показав час, щоденний смертельний ризик зблизив цю пару. Тільки робота, заснована на безмежній особистій довірі одне до одного і готовність до самопожертви заради іншого, змогла перетворити цей фіктивний шлюб в щось більше. Що відчували ці люди на межі божевільного ризику? 9-10 березня 1942 року потужні вибухи розірвали міську тишу. Літаки, ангари, пальне, злітна смуга – було знищено все. Німецька армія було завдано величезної шкоди. Аеродром надовго був виведений з ладу. Плани німців були зірвані. Важливий був і моральний чинник. Було важливо, що миколаївці знали – боротьба з ворогом йде і в умовах окупації, а значить перемога неминуча. Це була найбільша диверсія під час окупації в Миколаєві. Завдяки тому, що Олександр Сидорчук позначився хворим і був відсутній на аеродромі під час диверсії, а його дружина Галина доглядала за ним і теж не вийшла на роботу, вони уникнули репресій з боку окупантів. Після диверсії всі вільно наймані працівники аеродрому були звільнені і замінені німецькими військовослужбовцями. Олександр Сидорчук знову залишився без роботи. Наступним місцем роботи Олександра Сидорчука стала нафтобаза в Миколаївському порту. І знову поруч дружина Галина, вірний друг і соратник по боротьбі. І знову ретельне планування операції для здійснення диверсії по знищенню нафтобази, укладення вибухівки, опрацювання варіантів і раптом незапланований вибух. Яка непередбачена випадковість, яких так намагаються уникнути підривники. На цей раз не вдалося. Герой підірвався на власній міні. Ця диверсія стала останньою в житті Олександра. Агенти німецьких спецслужб намагалися врятувати життя диверсанта з метою допиту і виходу на підпілля. Сидорчук не вижив. Галину допитували в службі безпеки, погрожували, піддавали тортурам. Вона все заперечувала. Навпаки, вона показала Олександра Сидорчука героєм, який намагався відвести загрозу від нафтобази, сполохавши зловмисників і загинув як вірний справі Великої Німеччини. Тим не менш, в 1944 році Галині, як німкені, загрожувала репатріація. Бажаючи уникнути виїзду до Німеччини, вона спровокувала хворобу і залишилася в Миколаєві, де і зустріла визволення міста. В лютому 1943 року Галина Келем була заарештована Службою безпеки та СД. Окупанта. Вона так стійко трималася на допитах, незважаючи на тортури, які здійснювали слідчі щодо неї. Дещо такий цікавий факт. Сама Галина Келем була звільнена гітлерівцями, такі туманних причин. Вроді б то її повинні були розстріляти, але розправа над нею прийшлася на якесь свято, яке відзначалось в Німеччині.
Судячи з її спогадів із архівної справи, це була третя річниця нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз. Навздогін слідчий СД сказав такі слова, що, мовляв, тобі повезло, але тебе слід було розстріляти. Усе своє довге, повне спогадів життя Галина Келем прожила в Миколаєві, в районі яхт-клубу. В травні 2012 року, на 94-му році життя, її не стало. Галина Келем, господиня конспіративної квартири і берегиня пам'яті чоловіка-героя. Как больно, милая, как странно, сроднясь в земле, сплетясь ветвями, как больно, милая, как странно раздваиваться под пилой. Не зарастет на сердце рана, прольется чистыми слезами. Не зарастет на сердце рана, прольется пламенной смолой. Пока жива с тобой я буду, душа и кровь не раздвоимы. Пока жива с тобой я буду, любовь и смерть всегда вдвоем. Ты понесешь с собой, любимый, ты понесешь с собой повсюду. Ты понесешь с собой повсюду родную землю, милый дом. Но если мне укрыться нечем, от жалости неисцелимой, но если мне укрыться нечем от холода и темноты, за расставанием будет встреча. Не забывай меня, любимый. За расставанием будет встреча. Вернемся оба, я и ты. Но если я безвестно кану, короткий свет луча дневного, но если я безвестно кану за звездный пояс, млечный дым, я за тебя молиться стану, чтоб не забыл пути земного. Я за тебя молиться стану, чтоб ты вернулся невредим. С любимыми не расставайтесь, с любимыми не расставайтесь, с любимыми не расставайтесь, всей кровью прорастайте в них. Каждый раз навек прощайтесь, и каждый раз навек прощайтесь, и каждый раз навек прощайтесь, когда уходите на миг.